Який він лікарні знаходиться, Валентин Анатолійович? Ну я от вчора мене всіх піднявся, ще після обіду. Ходив, а сьогодні... Валентин Анатолійович, ви можете нам сказати, чи ви готові написати заяву на звільнення? Ні, якщо мені президент скаже, я незабаром напишу. Тобто ви служите далі Януковичу, незважаючи на ті вбивства? Він не призначив. Ми розуміємо, просто ми питаємо до вашої людської, чи ви служите Януковичу? Скаже президент, що я повинен написати заяву, я зразу... А якщо він скаже вам, повіщиться, ви будете вішатися? Якщо скаже, повіщиться. Зрозумів.